хтось лишив відкриті, хто залишив мене. Я схилився, та я сильний. Спробуйте життя моє. Всі слова, що лишились, на сторінках пишу, на колінах сподіваюсь, що хтось обійме мене, зігріє мене. Вітаю в світі, де земля втрачена даремно. На твоїх руках кров, та чи це зло усе зробило? Здається, ти кричиш, але спогади зникають. Подивись на рані, Боже мій, невже це все ми? Напевно помалюсь, на поцілунок я зроблю. На небо дивлячись, його в нікуди я пошлю. Могили вирили, та сором з нами назавжди. Небесне боємось, але ти чомусь стримтиш. Рушниці ти нам дав, але всі вони порожні. Навчи стріляти нас, а не те, як їх тримати. І цього світу вся вага лежить на твоїх плечах. Серце ваше є, але світ це більш холодний. Двері хтось лишив відкриті. Хто залишив мене? На колінах сподіваюсь, щоб хтось обійме мене, зігріє мене. У історії два боки, ось і слави. Зранку трохи, зранку допінг ти приймаєш, але все здається нудним. Гориш на частях, та на вітер прямо йдеш. Бо людей два типи є, ти слабкий або як я. Так, що ще за життя є, як моє. Повільно вмираємо всі, все гаразд. Чи прийшов сказати прощай ти життю? Іноді боляче всім нам. Все гаразд, тож матері, тримайте місто ви своїх дітей. У руках ваших є слабкість та надії наші всі. Ти мене не відпускай. Ти мене не відпускай. Ти мене не відпускай. Ти мене не відпускай. Двері хтось лишив відкриті. Хтось обійме мене, зігріє.